Надо номера? Набери. Таку цидулку Рішард Купідура зранку знайшов на машині і виявив його срібляста без номерів. Побачив, що в моїй машині немає номерів, зате є така жовта карточка з інформацією про те, що якщо мої номери ще мені потрібні, то щоб я звернувся за тим телефоном. І, очевидно, тоді мали б мені пояснити, де мої номери. Рішард не нервує, адже свої номерні бляхи він повернув, не потрапивши на гачок до шахраїв. Аби зняти номери, особливими знаннями володіти не потрібно. Це в мене зараз займає кілька секунд. А далі треба придумати, де сховати, аби завчасно господар їх не знайшов. Ну, і грубо кажучи, у мене це зайняло 30 секунд. Рішард свої номери шукав півгодини і знайшов біля смітника. Втім, історія чоловіка не новина. У Львові красти номери – бізнес. Правоохоронці кажуть, ловлять цих крадіїв і ніяк не переловлять. За допомогою громадськості вже затримали не одного такого злодюжку дрібного. Ці номери викрадаються з метою повернення власнику за винагороду. Банальна крадіжка і банальний мотив. Таких людей ми виявляємо, на жаль, не всіх, оскільки це таке масове явище. За добу у Львові залишають без номерних блях десяток машинок. Зробити дублікати європейських автономерів, не виїжджаючи за межі України, неможливо. І це знають злодії. А також усвідомлюють, що власникам європейських номерів у нашому ДАІ не допоможуть. На території України є незареєстрованим, то видача таких номерних знаків чинним законодавством не передбачена. Тож у власників номерів з латинкою лише один вихід – самим знімати їх на ніч. Ірина Папірник, Віталій Чвак. Головні новини Львова.